Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. І не туди, і не сюди. Відсьогодні на Дніпропетровщині обмежили виїзд та в'їзд до Першотравенська. За останні дні тут зафіксували 21 випадок COVID-19. Із 8 квітня заборонений в'їзд і до Дніпра. Йдеться про транзитний транспорт та машини з інших регіонів України. Карантин за кордоном. В Андорі копи танцями піднімають настрій мешканцям, а в Нью-Йорку держава громадянам виплачує грошову допомогу. Про це та інше більш детально. І не туди, і не сюди. Відсьогодні на Дніпропетровщині обмежили в'їзд до Першотравенська та виїзд з нього. Таке рішення прийняла позачергова обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки, аби зупинити розповсюдження коронавірусу. За останні два дні у місті зафіксували 21 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Через це і ввели обмеження. Вони для всіх транспортних засобів. Дозвіл на в'їзд мають лише вантажівки з продуктами та медикаментами. Автобуси, що перевозять працівників важливих підприємств. На межі міста організували блокпости. Разом з Національною поліцією ми організували блокпости на в'їзд і виїзд з міста Першотравенськ. Там працюють медичні працівники, які перевіряють температуру людей, які виїжджають і в'їжджають у місто, і всі симптоми. Загалом ситуація під контролем. Ми розуміємо чіткий план дій, хто і що робить. Для всіх жителів Першотравенська дуже огромна просьба залишатися вдома, виконувати карантин, і нас болезней буде менше. І ми все зробимо для того, щоб вилічити своєчасно всіх тих, хто попав в біду. Якщо буде така необхідність приказом руководителя здравоохранення області, вони будуть госпіталізовані в лікарню Мечникова. На коронавірус, який підтвердили в Першотравенську, захворіла тільки одна місцева мешканка. Всі інші 20 приїжджі з інших країн. Це представники міжнародного християнського руху. Віряни прибули до Першотравенська на конференцію. Про це повідомили в обласній держспоживслужбі. Загальна кількість заражених у регіоні – 41. Четверо мешканців вже одужали. На коронавірус тестують всіх, хто контактував з хворими на COVID-19 та пацієнтів із пневмонією. Це громадяни, які прибули до Першотравенську на проведення конференції у березні, це було 17 березня, і перебувають на сьогоднішній день в Першотравенську. Тобто це не самі жителі Першотравенська, а ті віряни, які поприїжджали, скажімо, на цю конференцію. І серед них якби є така якби ситуація, виділено саме лабораторно підтверджену коронавірусну інфекцію. Аби локалізувати спалах. Сьогодні надзвичайники провели санітарну дезінфекцію Першотравенська. Обробляли вулиці, двори, під'їзди, зупинки громадського транспорту, ринки та супермаркети. В якості дезінфектора використовували розчин із гіпохлоритом натрію. В'їзд заборонено. Із 8 квітня в'їзд заборонений і до Дніпра. Це стосується транзитного транспорту та машин з інших регіонів України. Зелене світло тільки автівкам, які відповідають за життєзабезпечення міста. Таке рішення ухвалила міська комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру. Контролюють в'їзд автівок патрульна поліція, Нацгвардія та рятувальники. Транспортні засоби перевірятимуть на 7 блокпостах. У в'їзді до Дніпра можуть і відмовити, якщо мета не матиме вагомої причини. Транспортне обмеження до кінця загальнонаціонального карантину. У кого не буде проблем з передвиженням? Прежде всего, это лица, которые работают на территории города Днепр, это люди, которые проходят лечение на территории города Днепр, студенты, которые проживают в общежитиях на территории города Днепр, а также лица, которые ведут активную деловую деятельность. В частности, если человек проезжает в город Днепр и у него есть командировочное удостоверение, это достаточно для того, чтобы въехать. Если какое-то транспортное средство, грузовое, имеет в своих товаротранспортных наголотных либо в путевых листах место отгрузки город Днепр, то никаких проблем с передвижением и с въездом в город Днепр, то есть, не будет.
Лише на власному авто та в 19 пунктах пропуску. В Україні обмежили і перетин державного кордону. Наразі по одному пункту пропуску працюють на кордоні зі Словаччиною та Угорщиною, по два – на межі з Польщею і Румунією, з Молдовою – 4 пункти, а з Росією та Білоруссю – по 5. На держкордоні немає жодного пункту пропуску, який можна перетнути пішки. Тимчасові обмеження уряд запровадив для боротьби із коронавірусом. У нас залишається тільки 19 пунктів пропуску для автомобільного сполучення, які будуть функціонувати. Крім того, закрито всього 115 пунктів пропуску і ще додатково закрито 28 пішохідних пунктів пропуску в автомобільних. Найімовірніше, в Україні карантин продовжить до початку травня. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Він додав, якщо навіть буде зафіксована динаміка зниження захворюваності, то лише у травні можна буде вести розмову про послаблення обмежень. Наголошую, що протягом квітня ми не відступимо від того карантинного режиму, який запроваджений і буде проводитись до встановленого 24 квітня і, можливо, скоріш за все, буде продовжений до початку травня місяця. Без маски не виходити, більше двох не збиратися, у парки зась. Уряд посилив карантинні обмеження через розповсюдження коронавірусної інфекції і збільшив перелік додаткових заборон для громадян. Чи знають дніпряни про нові правила поведінки в громадських місцях і що загрожує порушникам карантину – далі у сюжеті. Від понеділка маска – обов'язковий атрибут гардеробу українців. Без неї в громадських місцях з'являтися заборонено. Це новий пункт у додаткових обмеженнях, які запровадив Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Ми прогулялися вулицями Дніпра і перевірили, чи дотримуються городяни правил карантину. У середмісті більшість людей у захисних масках, але є й відчайдухи. А чого без маски? Зачем вона? Чого без маски? З маскою. Скажіть, будь ласка, чому ви без маски? Після запровадження нових обмежень містян на вулицях поменшало. Особливо це помітно у спальних районах. Люди кажуть, самі здивовані, наскільки змінилася ситуація. Мабуть, таки зрозуміли – небезпека є. Дуже мало стало людей на вулиці, в магазині. В основному как бы, категорія рано утром – це пожилі люди, а во второй половині дня – в основному молодіж. Ще дней 5 назад цілая демонстрація, дуже багато людей було, то зараз дуже мало. І всі в основному по необхідності. Це магазини, аптеки, а так в основному дитячі площадки взагалі пусті. Нету діток нікого. У переліку нових обмежень – заняття на спортивних майданчиках, прогулянки у парках, скверах і прибережних зонах. Тепер сюди ні ногою. Виняток зробили лише для власників домашніх улюбленців. Двічі на день, як і раніше, зі своїм вірним другом гуляє в парку пані Вікторія. Знаю, про нові обмеження, к карантину відношусь положительно. Нам можна гуляти по парку, один чоловік, одна собака. Так що нас це сильно не коснулося. Ми можемо виходити. А ще в Україні не можна збиратися більше двох, виходити на вулицю без документів, що посвідчують особу, а діти до 14 років повинні бути в супроводі дорослих. Хоча, звісно, у правилах є виключення. Якщо людина йде по служебній необхідності, срочно, там, врач, медсестра йде через парк, йде туди, де комусь плохо, то за це не можна штрафувати. Якщо ж ситуація не форс-мажор, на порушників карантинних обмежень чекає чималий штраф – від 17 до 34 тисяч гривень. З початку карантину поліція Дніпропетровщини вже склала понад 500 протоколів на людей, які не дотримуються правил. Найбільше їх у Дніпрі та Кривому Розі. Актуальне порушення – відсутність засобів індивідуального захисту. Поліцейські патрульної поліції склали адміністративний протокол на жінку, яка перебувала у громадському місці. Ну, по-перше, їх була компанія, близько 6 осіб, всі вони були без засобів захисту. Вживала алкогольні напої на вулиці, однак тільки вона чинила опір патрульним поліцейським, і на неї теж склали адміністративний протокол. Загалом, з початку карантину, за цей період на Дніпропетровщині задокументовано 646 адміністративних правопорушень. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
МОЗ дозволило приватним лабораторіям і клінікам робити ПЛР-тести на коронавірус. Як повідомив головний санлікар України Віктор Ляшко, приватні медустанови повинні будуть звітувати про кожний випадок коронавірусної хвороби і інформувати про це регіональні установи громадського здоров'я. На даний момент в Україні є майже 250 тисяч тестів для ПЛР-діагностики. Сьогодні дозволено проводити тестування методом ПЦР на коронавірусну хворобу всім закладам охорони здоров'я, які мають відповідну ліцензію, мають відповідні потужності. Одне зобов'язання для них – звітувати про кожен випадок коронавірусної хвороби і інформувати про це регіональні заклади громадського здоров'я. Під наглядом мобільного додатка в Україні запрацював застосунок для контролю режиму обсервації та самоізоляції під час карантину. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Мобільним додатком зобов'язані користуватися люди, які повернулися з-за кордону, хворі і ті, хто знаходиться на домашньому лікуванні та особи з підозрою на COVID-19. Щодня протягом 2 тижнів користувачеві приходитиме до 10 повідомлень. У цей час потрібно буде сфотографуватися і зазначенням геолокації. Фото перевірятимуть на достовірність за допомогою штучного інтелекту. За порушення режиму карантину – штраф. Згодом у додатку будуть доступні екстрені дзвінки на гарячу лінію МОЗ України, замовлення ліків та продуктів онлайн. Карантин за кордоном. В Андорі лікарям аплодують, а копи танцями піднімають настрій мешканцям. В Америці виділили кошти на підтримку економіки, а громадянам виплачують грошову допомогу. Поляки намагаються дотримуватися карантинних обмежень, не нехтують правилами, а час на самоізоляції проводять з користю. Як живуть мешканці інших країн в умовах пандемії – далі у сюжеті. Ольга мешкає в Андорі – маленькій державі між Францією та Іспанією з населенням всього 85 тисяч людей. Зараз в Андорі понад 500 хворих на коронавірус. Карантинні обмеження схожі з Україною, однак суворих штрафів немає. Мешканці і так відповідальні. Щовечора вони аплодують лікарям, працівникам магазинів, поліції. Копи, в свою чергу, танцюють на вулицях, аби піднімати людям настрій. В країні з'явився фонд для боротьби з коронавірусом, куди андорці жертвують кошти. Зібрали вже майже 800 тисяч євро. Крім того, на період карантину мешканцям дозволено не платити за комунальні послуги, а бізнес має пільги та відстрочку за оренду. Правительство Андори на время карантина, на время коронавируса выделило, правительство выделило 200 миллионов евро на княжество, на борьбу, а также на поддержание малого бизнеса, экономики страны для того, чтобы люди сейчас не увольняли із предприятий, компаній, виплачували зарплати. Дмитро нам шле привіт з Нью-Йорка, де він працює відеографом. Каже, через карантин з роботою скрута. І в такому становищі десятки тисяч людей. Тому держава виділила кошти на підтримку економіки, а громадянам виплачує грошову допомогу. Карантинні ж заходи не такі жорсткі, як в Україні. Зокрема, в одному місці заборонено збиратись більш ніж 50 людям, а в парках гуляти дозволено. Зараз в Америці 400 тисяч хворих на COVID-19. Епіцентр хвороби якраз у Нью-Йорку. Найбільше ризикують лікарі, тому Дмитро вирішив допомогти та виготовляє для медиків захисні маски. Так як я увлікаюся 3D-принтерами і вічами електронними, і многі інші, ми зараз печатаємо для медиків маски. Зараз дуже багато людей, які в качестві хобі там, або в качестві бізнесу є доступ к 3D-принтерам, вони роблять щити для лиця, тобто це як така рамка для спеціальної маски. Ми ще зробимо і віддаємо в госпіталі. У сусідній з Україною Польщі налічується вже 5 тисяч хворих на COVID-19. За спостереженнями Еріки, найбільше постраждали від карантину заробітчани. Більшість з них втратили роботу. Поляки ж намагаються дотримуватися карантинних обмежень. Не нехтують правилами, а час проводять з користю. У мене робота удалена, вона і до карантину була удаленною, тому мені якби мій ритм життя не особо помінявся. Но зараз стараюсь как-то більше уйти в саморазвитие. Сейчас начинаю курсы таргетированной рекламы. Вот. А так, в принципе, работы, конечно, поубавилось с наступлением карантина. Вот. И ну, стараюсь как-то саморазвиваться. Курсы, там, чтение каких-то книг, свежий воздух с окон хотя бы.
Мешканка Німеччини Анна розповідає, в країні понад 100 тисяч хворих. Вірус поширюється дуже швидко. Більшість людей намагається дотримуватися самоізоляції, перейшла на дистанційну роботу. Виходити на вулицю більш ніж двоє не можна. Наближатись один до одного ближче, ніж на 1.5 метри – теж. Дитячі майданчики закриті. Доступні тільки парки та сквери, але все одно порушники є. Більшість біженців не прислушуються к карантину і виходять на вулицю в большом количестве, не хотят сидеть дома. Они могут заразиться, заразить всех остальных. Это очень плохо. Загалом у світі зареєстровано понад 1 мільйон підтверджених випадків коронавірусу. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає країни посилити заходи безпеки. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Досвід примножився. У Покрові вогнеборці провели спільні навчання з лісниками Марганецького лісового господарства. Разом відпрацьовували алгоритм взаємодії у випадку лісових пожеж, перевірили техніку та її комплектацію. Під час навчань об'їхали ліси району, проінспектували протипожежні розриви та чи розчищені масиви від захаращень. Пожежа в гаражі. Займання сталося на вулиці Молодіжній, Вільногірська. Вогнем пошкоджені домашні речі та ворота гаражу. Загиблих та постраждалих немає. Гасили пожежу 4 рятувальники, залучили 1 бойову машину. Нелегальне спиртне. Кіберполіція викрила 38-річного мешканця Кам'янського, який збував через інтернет фальсифіковану лікеро-горілчану продукцію. Спритник зберігав фальсифікат в орендованому гаражі. Фасував у коробки з брендами відомих іноземних та українських виробників. Для реалізації товару створив веб-сайт. Через нього приймав замовлення та надсилав товар поштою. Поліція вилучила понад 1000 літрів фальсифікатного спиртного. Ділку загрожує до 7 років тюрми. Рибалку-браконьєра затримали на Каховському водосховищі. Під час моніторингу прибережної смуги водний патруль помітив мотоцикл, а на воді – човен з рибалкою. Коли човен підійшов до берега, всередині поліція знайшла сітки та зо 2 сотні карасів і плотиць. Наразі на водоймах регіону нерест, тож вилов риби обмежений. Рибалити можна тільки з берега і вудкою з 1 гачком, а з човнів – табу. Заборонені сітки та електролови. На Кам'янському водосховищі обмеження діє до 9 червня, на Каховському – до 19-го. Чотирилапі улюбленці на фото. Дніпряни влаштували флешмоб у соцмережі. Так творчо відповіли на фейк, який днями поширився мережею. Про фейсбучні нісенітниці та реакцію містян – далі у сюжеті. Обережно, фейк. У соцмережі став поширюватися скріншот посту, у якому міський голова Борис Філатов нібито погрожує відстрілювати домашніх собак. Мер вирішив розвіяти нісенітницю і запустив флешмоб. Умова – публікувати хвостатих, чотирилапих та пірнатих друзів із хештегом «Мої улюбленці». Пані Надія, власниця грачихи Чарі, на фейк не повелася, а до флешмобу долучилася. Звичайно, розумію, що це неправда, оскільки у нас в місті дійсно люблять тварини, собаки, котів. Тому вирішила прийняти участь, підтримати, що у нас все-таки місто, де люблять тварин. Серед учасників флешмобу – дніпрянки Наталія та Інна. Вони обожнюють тварин і не ймуть розуму, як їх можна ображати. Для них долі – справжній член сім'ї зі своїм характером, звичками та навіть гардеробом. Частина родини Лісініних – ця руденька такса вже 14 років. В дитинстві у мене була мрія. 14 років тому вона осуществилась. Мама мені подарила маленький рижий комочок щастя. И с тех пор Доля стала членом нашей семьи. Мы ее все очень любим и не представляем без нее нашей жизни. Герой флешмобу і песик Маркіз. До рук своїх господарів потрапив 10 років тому випадково. Сім'я їхала покупати папушку, а повернулася з песиком. І ні разу не пошкодувала. Маркіз дружній і залюбки виконує команди. Дай лапку, дай. От, молодець. Це наш друг, наш любимець. От. Он очень послушный, очень любвеобильный, он всех любит, никогда не кусается. До флешмобу долучилися тисячі дніпрян, публікували світлини котиків, песиків, папуг, мишенят, хом'ячків і навіть коней. Борис Філатов подякував кожному. Я хочу сказати спасибо кожному із 1000 людей, хто підтримав мій флешмоб. За кожне фото котиків і собачок, і навіть хомячків, шиншил і лошадей. Вместе ми сила. Ми невероятні люди, які навіть в епідемію залишаються людьми.
Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин карантином, а весна за розкладом. У ботанічному саду ДНО зацвіли тисячі квітів дощу і гіацинти. Для квітня таке буяння кольорів – явище аномальне, кажуть у ботсаду. Зазвичай квіти розпускаються у травні. З'явилися раніше часу через теплу зиму. Проте для квітів це не надто добре. Адже дощів зараз практично немає і рослини витрачають на ріст чимало сил. Тож так може статися, що наступного року цвістимуть не так рясно. Загалом у ботанічному саду Дніпра майже 30 видів гіацинтів. Гіацинти в нас зараз активно квітують. Це вже третя майже неділя квітування цієї важливої, гарної, дуже середземноморської квітки, тому що батьківщина цієї рослини – це переважно територія Балканського півострова, Італія, південь Франції. Звісно, аромат, який зараз тут, важко дуже передати. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких.